Глядачі, ви стоїмо поширійте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українські бійці продовжують героїчно боротися з російськими окупантами та завдавати їм шалених втрат, зокрема танкових. Існує декілька причин, чому росіяни так масово втрачають танки. Однією з них була самовпевненість росіян, що вони зможуть просто рухатися колонами танків. Про це 24-му каналу розповів керівник центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Однак українські військові винайшли стратегію для знищення танків окупантів. Так бійці ліквідовують першому машину танкового з'єднання й останню, якщо можуть до неї дістати. А коли колона вже не може рухатися, знищують решту бойових машин. Друга протитанкові засоби, які отримала Україна, це Джевелін та Енлав, а також українська стугна, пояснив Мусієнко. Він зазначив, що важливим фактором є робота української артилерії та координація безпілотників з нею для точності ураження. А також те, що Орсіян взагалі немає розуміння того, що треба берегти техніку. Україні агресорці заявляють, нібито мають 20-30 тисяч танків, тому й нехтують. Ними через це окупанти втратили велику частину нових модернізованих танків і наразі знімають машини зі зберігання, тому танки у них дійсно є, але не все те залізо поїде. Пройшовся і по питанню Криму. Російська влада заявляла, що Крим це нібито авіаносець, що не тоне, а також що окупаційна влада може гарантувати безпеку. Гарантувати безпеку вони там не можуть, а їхні ресурси не є надпотужними. Це зміни, про які постійно говорить командування ЧФРФ. Командування Південного військового округу армії РФ не підтверджують, що. Постійно шукають відповідальних, постійно шукають винних. Я думаю, вони не дуже задоволені ситуацією, яка там відбувається, каже експерт. Мусієнко додає, що в будь-якому разі окупанти не можуть гарантувати безпеку в тимчасово окупованому Криму. Він наголосив, що українцям це має додати впевненості, що можна де окупувати всю Україну до кордонів 1991 року, включно з Кримом. Як зазначає експерт, наразі досить потужно українські сили працюють по вогневих точках противника. Він пояснив, як ЗСУ вдається ефективно оборонятись на Донецькому та Харківському напрямках захисники України героїчно та потужно завдали удару по російських силах під Мар'їнкою Донецької області, та фактично відтиснули їх звідти і повернули свої займані позиції. Це відбулося за попередні дні. Там, де російські сили досить потужно наступали, використовували артилерію, знищували все живе. Все ж таки, вони не змогли досягти переваги і були відкинуті, розповів Мосієнко. Що стосується напрямку на Амвросіївці, там є низка факторів. Укріплені позиції ЗСУ, нарощується вогнева підтримка. Російські війська вимушені наразі перебувати на розтяжці на півдні та сході країни. Крім того, досить потужно українські сили працюють по вогневих точках противника. Це програна битва для російських військ. Це ще не програна війна, але програна битва для російських військ. Всі завдання, які вони ставили до кінця літа, захопити Донецьку та Луганську області, провести підготовку до референдуму. Це зараз не здійсненні плани. Прокоментував військовий експерт ситуацію на Донбасі. Крім того, за словами Мусієнка, також важливу роль відіграє. Деморалізація серед російських військових до зустрічі. Глядачі вистаємо поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.